Хеллоу! Привіт! How are you? Як у тебе справи? Сьогодні ми розпочинаємо вивчати нову тему – My Town – моє місто. Як у нас сьогодні пройде заняття? Спочатку ми ознайомимося із новими словами та опрацюємо завдання у підручнику. Потім на тебе чекають цікаві ігри, щоб тобі було легко запам'ятати новий матеріал, після якого ти зможеш самостійно впоратися із завданнями у зошиті, але все ж в кінці ми звіримо наші відповіді. Let's study! Давай навчатися! Open your book on page 64. Відкрий свій підручник, сторінка 64. З самого початку ми ознайомимося із новими словами. Не забувай повторювати дані слова у голос. Це допоможе тобі швидко їх запам'ятати. My town. Vocabulary. Pet shop. Toy shop. School. Park. Let's read. Давай прочитаємо дані слова ще раз. Pet shop. Pet shop. Pet shop. Toy shop. Toy shop. Toy shop. School. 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 Park. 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 Ось і ознайомилися із новими словами, які допоможуть тобі виконати наступне завдання. Activity 1. Listen and point, then sing. Послухай та покажи, потім заспівай. Послухай дану пісню уважно і намагайся зрозуміти, про що ж йде мова. This is my town. This is my town. This is my town. Hi ho, Amerio. This is my town. There is a school. There is a school. Hi ho, Amerio. This is my town. Let's read. Давай прочитаємо та перекладемо. This is my town. Саме так називається пісня. Це моє місто. This is my town. This is my town. Hi, ho, Amerio. This is my town. Це моє місто. There is a school. Там є школа. There is a school. This is my town. Це моє місто. There is a park. There is a park. Там є парк. This is my town. Це моє місто. There is a toy shop. There is a toy shop. Там є магазин іграшок. This is my town. Це моє місто. Listen and sing. Прослухай та проспівай дану пісню ще раз. This is my town. This is my town. This is my town. Hi ho, Amerio. This is my town.
school, there is a school. Hi-ho, Mario, this is my town. There is a park, there is a park. Hi-ho, Mario, this is my town. There is a toy shop, there is a toy shop. Hi-ho, Mario, this is my town. Ти молодець! Grammar – граматика. Сьогодні ми ознайомимося із вживанням there is. Зверни увагу, there's дорівнює there is. Це скорочення. Буквочка I забирається, а на її місці ставиться апостроф. There's, there is. Там є. Давай прочитаємо речення. There's a pet shop. Там є магазин домашніх тварин. Щоб потренувати вживання there's, давай виконаємо наступне завдання. Activity 2. Listen, point and say. Ти здогадався, що потрібно зробити? Прослухати, показати та сказати дані фрази вголос. Давай виконаємо це завдання разом. Слухай уважно та показуй на відповідне зображення. 1. There's a park in my town. 2. There's a pet shop in my town. 3. There's a school in my town. 4. There's a toy shop in my town. А зараз виконай дане завдання самостійно. Я підказувати не буду. 1. There's a park in my town. 2. There's a pet shop in my town. 3. There's a school in my town. 4. There's a toy shop in my town. Я впевнена, ти чудово впорався із завданням. Activity 3. Let's play. Вправа третя. Давай пограємо. Діти на стенд прикріплюють зображення із тим, що є у їхньому місті. Допоможи їм розповісти про це. Як сказати, що там є школа? There's a school. There's a school. Не забувай повторювати дані фрази вголос. Це допоможе тобі їх швидко запам'ятати. There's a school. А як сказати, що там є іграшковий магазин? There's a toy shop. There's a toy shop. А як сказати, що там є парк? There's a park. There's a park. Допоможи сказати, що там є магазин для тварин. There's a pet shop. There's a pet shop. Well done! Чудова робота! Ти впорався із усіма завданнями у підручнику, а тому на тебе чекають ігри. Let's play! Давай пограємо, а потім виконай завдання у зошиті самостійно, а в кінці ми звіримо наші відповіді.